можна було щось зробити, і от тим самим уникнути проблем синхронізації. Це дуже важливо в роботах, особливо ті, які рухаються швидко. Там в посиланнях в кінці буде про це. Тобто, для того, щоб отримати стерео, нам треба в першу чергу два зображення. От. Відповідно, коли ми порахуємо карту глибини локальним методом, тим, що швидкий, ми отримаємо шум і отримуємо відповідно цей шум в 3D. Тобто, як бачите, загалом сцена реконструйована так, що людина це може розпізнати, що стовп знаходиться ближче, наприклад, цей стовп знаходиться ближче, ніж той далі. Але, крім того, є ціла купа хибних співпадінь, які, власне, відповідають за небо. Тобто, тут знову ж працює ефект самоподібності текстури, який важко побачити в дуже локальному контексті. От, основне джерело шуму є небо, яке справді гомогенне. І різниця в самих значеннях штрафної функції для вікон у небі, вона зумовлена шумами і чутливістю самого сенсора. Тобто це або теплові шуми, які от вони завжди присутні. Це може бути власне нерівномірність роботи самих аналогоцифрових перетворювачів у пікселях, або інші джерела шумів, властиві власне цьому способу отримання зображень. Відповідно, до чого це призводить? От коли ми запустимо дуже такий відомий потрібний алгоритм, як детектування перешкод, які, от, наприклад, тому самому Ross Navigation Stack є, от, хто працював, той бачив, там Occupancy Grid будується, відповідно, ви побачите, що ці хибні спрацьовування карти глибини призводить до того, що вільний простір перед машиною, перед роботом, він реконструюється з великою кількістю хибних перешкод. Відповідно, коли ви покажете таку карту роботу, от, наприклад, ось це зображення, от і як це читати? Це карта Occupancy Grid, побудований для простору перед роботом. Тобто робот у нас знаходиться отут, він дивиться вперед, і чим далі оця точка знаходиться на зображенні, тим більша його глибина. Тобто, як бачите, робот знаходиться спереду. От, і ми можемо щось приблизне сказати, там не для далеко не для кожної точки. І ми бачимо, що от робот перед собою бачить якусь перешкоду, якої насправді на карті немає. Він сюди просто не поїде. Відповідно, я проаналізував результати тих даних, які от ми отримали, коли знімали. Спочатку працювали стандартним датасетом, потім побудували аналогічну систему на базі безпілотника, яка знімала майже такий самий набір даних, просто більш специфічний для авіації. От, і врешті-решт виявили, що що стерео має свої причини так поводитися. Вони є фізичні і алгоритмічні. Це моя особиста термінологія, я вважаю, що вона має право на існування. Ось. І, власне, що фізично? У стерео завжди є можливість така, що одна камера не бачить того, що бачить інша. Ось, відповідно, ви в цій темній зоні не побачите нічого. Тобто стерео там ніякої реконструкції не дасть надійної. Друге, це вже було сказано, шуми самих сенсорів камер. Це властивість цього типу датчика. Вона нікуди не дівається. Виробники працюють над тим, щоб зменшити так званий dark noise, тобто власний шум камери, смолений от автоемісії електронів. Це нікуди не подінеться, і єдине, що ви можете зробити, це просто збільшити рівень сигналу для того, щоб той шум лишився десь там знизу. Але знову ж таки, збільшення рівня сигналу — це збільшення або здорожчання самого сенсора, або збільшення часу експозиції. А збільшення часу експозиції — це вже розмиття на великих швидкостях. Відповідно, є певна оптимальна зона для кожної камери, для кожної оптичної системи, де це працює більш-менш надійно. Знову таки, сцени, які погано освітлені. Тут знову людина там не бачить, камера не бачить теж. Відповідно, карти глибини ми там не порахуємо ніяк. Знову, камери монтуються, це фізичний світ. Тобто в фізичному світі це не симулятор. Ви мусите враховувати допуски, ви можете врахувати надійність конструкції, ви мусите врахувати якість синхронізації, ви мусите врахувати жорсткість самої конструкції. У нас був випадок, от в нашому дроні, коли ми поставили дві камери на крило, це база 70 см. От, і під час польоту крило вібрувало. От, і вібрує так, що одна камера йде вгору, інша камера йде вниз. Тобто не ціла балка жорстко опускається чи нахиляється, а відбуваються якісь скорельовані рухи, які призводять до того, що ця калібровка попередньої стереосистеми вже перестає працювати. Відповідно, був написаний алгоритм, який зображення зсував автоматично до певного рівня, тобто так звана автокалібровка,
яка цю проблему усунула повністю. Але в безпілотних машинах зазвичай от бази набагато коротші, вони важчі, там є можливість поставити гарну алюмінієву балку, наприклад, чи карбонову, от, і вона от тримається там, це зазвичай не використовують. Але така проблема є теж. Відповідно, знову, якщо камери не синхронізовані відповідним чином, правильним чином, то ви отримуєте різницю у яскравостях і в засвітці двох датчиків. Тобто це все такі фізичні причини, до яких складно дійти, коли працюєш на симуляторі. Не тільки починаєш виходити за межі симулятора в реальний світ, ти мусиш знати фізику, мусиш розбиратися в електроніці, мусиш розуміти, як це працює. От, власне, чому я про це говорю зараз, це тому що зазвичай, от, і як це буває, зробили робот-симулятор і використав саме Gazebo чи Microsoft-івський AR-7. От, у вас все в симуляторі гарно працює, взяли камеру, зібрали датчик, все відкалібрували, поставили в приміщенні, а в приміщенні ви бачите шуми. От, і потім починаються пошуки причин, думаєш, а можливо баг десь у коді, що десь неправильно я рахую, чи штрафні функції, чи неправильно відкалібрував. А потім впираєшся власне в фізичні обмеження і розумієш, що сенсор стерео просто для цих умов не годиться. Тобто, відповідно, треба або підсвічувати, робити активне стерео, як це, наприклад, робить Intel в своїх камерах, типу RealSense, або взагалі відмовлятися від сенсора на користь того самого лідара. Або робити щось інше, наприклад, робити семантичне розпізнавання для того, щоб побачити об'єкт в 2D, а потім, маючи лідар, порахувати його глибину для конкретних цих точок. Знову, це все вже інженерія, і це залежить, власне, що ви хочете добитися, які у вас умови, які у вас сенсори, який у вас бюджет. Це щодо фізичних таких причин, які не можна усунути або можна усунути далеко не всі. Є ще одна причина — алгоритмічні. Алгоритмічна, знову ж, occlusions — перекриття. Тобто ми з одної камери не бачимо того, що бачить інша. Алгоритмічно ця задача вирішиться тільки апроксимацією, ви можете тільки здогадуватися, що там за камерою знаходиться. Що робити в такій ситуації? Просте правило — не бачу, не їду. Тобто або повертаєте робот так, щоб ви щось там могли побачити, звичай це робиться, або в Sensor Fusion, або ви будуєте якусь загальну карту і потім приймаєте рішення на основі кількох семплів, а не тільки на одному кадрі. Ну це вже знову ж таки все вже більш деталі бізнес-логіки. А власне от алгоритмічні, які стосуються самого отримання стереокарти, ну в першу чергу це знову ж таки слабо текстуровані регіони, от як оце зображення, ну, от стіна, яку ви зараз бачите, оце стерео не спрацює на ньому. Ми не можемо врахувати всіх фізичних факторів і тим самим переускладнити нашу модель, тому що це буде дуже важко обчислювально. І знову ж таки, вона буде працювати для одних факторів, для інших працювати не буде. От, і фундаментальна проблема, ми не можемо глобально для цілого зображення порахувати вплив одного пікселя на все зображення і вплив всього зображення на конкретний піксель, якого ми рахуємо глибину. Це відома задача в оптимізації P versus NP. Тобто для того, щоб нам точно розв'язати задачу по стерео, ми повинні дати відповідь на таке питання, або знайти алгоритм, який буде цю задачу розв'язувати. Відповідно, здається, ми без виходу, в нас є фізичні обмеження, алгоритмічні, але при тому, як у стерео працює, машини їздять, і давайте розбиратися, як це відбувається. Ну, відповідно, знову показую приклад з реальними даними. Тобто тут зображена штрафна функція для кожного з вікон. Тобто, щоб зрозуміло, я поясню, як це працює. Ми маємо один піксель, наприклад, цей в центрі, і ми хочемо порахувати його глибину. Відповідно, у нас гарно синхронізовані ректифіковані зображення. Ми робимо пошук. Тобто ми беремо таке саме вікно на ліву, на правій картинці і просто по кожному пікселі його зсуваємо. Взяли піксель, взяли вікно, тут вікно, порахували кореляцію, записали число для цього зсуву. Відповідно, так проходимо для усіх пікселів. І що бачимо на картинці? Коли в нас піксель дуже, ну, коли регіон у нас слабо текстурований, в нас зображення в вигляді шуму. Тобто у нас немає якихось чітких максимумів чи мінімумів. От ми не можемо сказати, яке зображення, який регіон справа зображення відповідає лівому. Тобто просто шум. В другому випадку, маючи піксель, який оточений певним таким чітким гарним регіоном, наприклад, як підніжжя цього стовпа, ми бачимо, що от так у нас кореляційна функція дає десь якийсь чіткий мінімум. От, і ми можемо по цьому мінімуму вже робити висновок, що відбувається. Відповідно, це такий базовий принцип фільтрації по вигляді самої штрафної функції. Ну, власне, чому ми цим хочемо перейматися?
Ну, по-перше, знову, як було показано на початку, ми хочемо прибрати хибне спрацювання алгоритму детектування перешкод. Ми хочемо отримати більш точні дані про невизначеність, коли ми будемо робити злиття даних, так званий sensor fusion. Тобто, якщо в нас є дані по глибині з інших датчиків, там, з лідара, але точкові. Тобто, ми маємо звичайний там, однопроменевий лідар, який вертається з низькою частотою. От, але при тому маємо стерео. Ми б хотіли би знати, як ці дані співставити. Відповідно, щоб співставити, ми мусимо знати невизначеності. Хто знає, як працює фільтр Калмана, то розуміє, що там є кореляційна матриця. От, власне, ці шуми сенсорів відмірюються в стерео в такий спосіб. Один з варіантів. Ми хочемо уточнити, де знаходиться наш об'єкт, і ми хочемо знати, з якою точністю ми той об'єкт на сцені локалізували. Тобто, у вимірюваннях, ну, фізично ви не можете сказати, що якийсь об'єкт має позицію вимірену з абсолютною точністю, з нескінченною точністю. Зазвичай, і так в інженерії, і так і в науці, ви маєте вказати допуски. Тобто це допуски, які стосуються власне вашої системи, тобто наскільки ваша система може точно дати дані. Відповідно, не маючи оцінки по глибині, ви цих точностей не отримаєте. Тобто це один з способів, як взяти інформацію про те, наскільки ваш об'єкт локалізований у просторі. Знову це впливає на агресивність алгоритмів, тобто ви можете задати роботу стратегію, вважати, що сенсори є дуже точні, відповідно він буде намагатися проїхати дуже близько біля об'єкта, але при тому ви повинні врахувати ризики, що стерео десь не спрацювало, і там може бути якийсь об'єкт, який він не побачив, і робот в нього в'їде. Або ви можете брати стратегію обережно, тобто робот буде намагатися об'їжджати об'єкт трохи далі. Відповідно, щоб це трохи далі не перетворилося на весь розмір кімнати, ми повинні знати локалізацію і приблизно її точність. Знову, спосіб, який зараз я от розказую про фільтрацію, він дозволяє обробляти менше точок. Тобто, якщо ви хочете локалізувати об'єкт в 3D, от ви знаєте наперед, де його шукати не потрібно. Тобто там от шум в цих от зонах, там навряд чи буде щось цікаве. Відповідно, відкидаємо велику кількість точок, обробляємо тільки ті, яким довіряємо. Знову ви отримуєте можливість будувати в часі той самий occupancy grid. Тобто, якщо у вас є точка, ви бачите її далеко, наприклад, от двері в цій кімнаті, от з моєї позиції, але ви до неї наближаєтеся. Відстань, яку ви міряєте стерео, вона, ну, її точність спадає квадратично. Тобто, чим далі, тим гірша точність. Відповідно, коли ви наближаєтеся, у вас точність локалізації збільшується. Але попередні дані історичні, вони теж є важливі. Відповідно, ви б хотіли би для якоїсь координати, для якогось об'єкта, мати точність не тільки в даний момент часу, коли ви його бачите, тому що шуми ви можете щось пропустити, але врахувати всю історію даних. Відповідно, коли ви будете ці дані зважувати, ви отримаєте можливість їх підсумувати з ваговими коефіцієнтами, які відповідають точності, з якими ви їх поміряли. Тобто, знову ця метрика невизначеності допомагає вам в тій ситуації. Ну, знову, ви можете в такий спосіб детектувати збої вашої системи стереозору. Тобто, якщо стається якась неприємність, у вас камера розсинхронізовується, от як ваш робот це може детектувати? Ну, напевно, один з способів подивитися, як точно ви міряєте стерео. От якщо ви бачите, що у вас немає піків, у вас криві шумоподібні, ви можете нажимати віртуально ту червону кнопку і казати: робот, в тебе зором щось не так. Або віддати команду оператору: оператор, будь ласка, візьми на себе управління, у нас збій. Або записати це у лог, щоб потім дослідити дані, коли це сталося і чому, щоб не переглядати просто тонни того відео. От. І це теж дозволяє збільшити надійність. Тобто, яка відповідь є до цих всіх проблем? Насправді, цими проблемами людство займається вже доволі давно, я думаю, років 30-40. Ну і були вигадані різні метрики надійності. Тобто вони всі зазвичай подібні, це стосується виключно форми самої штрафної функції. От і ви можете в результаті, маючи і зовнішній вигляд, сказати, наскільки надійно порахувалось стерео для тої чи іншої точки. Тобто вони всі є різновидом якоїсь кореляції от між даними, одні з вагами, інші без, і в такий спосіб ви отримуєте хітмап, який показує достовірність, чи, точніше, технічно правильно сказати, рівень довіри до кожного конкретного вимірювання. От, наприклад, от для неба, бачите, от переважна більшість метрик дає темне. Тобто, що це означає, як це читати? Чим темніший колір, тим менша довіра до цих вимірювань.
Тобто, як бачите, для чітких даних типу НДРФ, там сама стопа, лінії розмітки, у нас є доволі велика впевненість у тому, що стерео видасть результат, який ми можемо використати, він достовірний. А для частин, які мають не дуже гарну текстуру, де немає якихось наявних ознак чітких, ми можемо тут щось нарахувати. Ось. Ну, от, щодо прикладу, от штрафна функція, яку я показував кілька слайдів тому, от тут її проведений певний аналіз з кількома метриками. Тобто, знову, ми рахуємо для кожної точки певне число, а потім це число враховуємо вже під час аналізу самої якості отриманої стереореконструкції. Ну, найпростіший спосіб – це порахувати відстань між піками. Тобто, якщо от у вас є штрафна функція, і ви отримали два значення якісь. От, тобто, найпростіший спосіб – це подивитися на відстані між двома максимумами. Тобто, зазвичай для добрих точок максимум той, який правдивий для конкретного варіанту, який дійсно відповідає положенню цього пікселя в іншому зображенні, він буде чіткіший. Ми цього хочемо зробити як інженери. От, але всі інші максимуми будуть набагато менші. Тобто найпростіший спосіб – це взяти оцю от відстань осі Y, по осі кост, і порівняти її з якимось еталоном. Тобто ви задаєте рівень впевненості зовні. Тобто ви можете сказати так, от я хочу, щоб максимум чіткий відрізнявся від найбільшого нечіткого максимуму, як мінімум удвічі. От. Це зовнішній, це так званий гіперпараметр в цій оптимізаційній задачі, і ви в цей такий спосіб можете задавати рівень впевненості, який б вам хотілося б мати. Ну, звісно, це знову ж таки жорсткі пороги, це те, що, ну, чого хочеться уникнути, тому що жорсткі пороги – це звичайні розриви, гострі краї, і це, ну, не дуже приємно. Тому можна застосовувати якісь метрики, які базуються на вимірюванні подібності відгуку штрафної функції на ті чи інші вхідні дані. От зображені одні з них. Тобто це перше – це left-right difference. Тобто ви берете дві штрафні функції і порівнюєте їх для пікселів справа і зліва. Тобто як це працює? Берете піксель на лівому зображенні, берете піксель на правому, порівняли відгук штрафної функції з лівого пікселя на правий. Потім аналогічно берете правий піксель і вважаєте, що референсне зображення у вас є праве, а на лівому ви шукаєте. Оскільки оцей disparity space volume, от зображення тривимірне по глибині, він є симетричний відносно трансляції, тобто відносно того, яке зображення є референсним, по якому шукається, ви можете порахувати таку саму величину для лівого зображення. Відповідно, порівнюєте відстань знову ж таки, в штрафах для тих двох випадків. Тобто, обчислювально це коштує дуже дешево, тому що ви ці вікна не перераховуєте, вони вже у вас всі записані. От. І ви маєте можливість робити висновок на базі того, наскільки ці штрафи подібні. Тобто, якщо у вас симетрична штрафна функція для правого і для лівого зображення, значить ми цьому зображенню цьому вимірюванню можемо довіряти. Ну і знову ж є метрики самоподібності, тобто вимірюєте, наскільки зображення, наскільки, власне, оцей сам квадрат навколо якогось пікселя, навколо якогось пікселя чи регіона, от він містить важливу інформацію для вас. Тобто ви можете поміряти метрику самоподібності для правого і для лівого зображення, порівняти їх і на це мати знову ж якусь інформацію про те, як спрацював алгоритм детектування в цій конкретній ситуації. Відповідно, коли ми пофільтрували зображення, от порахували карту глибини, от маємо отаку от карту впевненості для кожного пікселя. І що це нам дає на практиці? От верхнє зображення – це карта глибини для цієї самої сцени, порахована без врахування фільтрації. Тобто ви бачите, от все небо, воно розмазане по цілій глибині. Від найближчої відстані, де точок ще багато, до дальньої – це все хибні спрацювання. Після застосування цієї фільтрації ви отримуєте чітку карту з стопами. Знову таки, це все для одного кадру. Для більшої надійності роблять усередині в межах кількох кадрів з врахуванням бодометрії самого робота. Але це знову таки, це те, що робиться в ROS Navigation Stack, тільки це робиться для одного виміру, для двох вимірів в випадку лідара. В 3D це робиться через побудову тривимірної карти простору. Якщо хтось знає, є такий пакет для ROS Octomap, називається, от він це робить. От і щодо результатів, які ми отримуємо, ну, як бачите, після фільтрування сам вільний простір задетектований правильно,
Ми знову ж таки можемо там вказувати роботу приблизні межі його можливостей в руху. Тобто, якщо ми маємо висоту, наприклад, оцих стопів, ну не стопів, а трави, перепрошую. От то якщо це літаючий робот, він для вас, ну це ці перешкоди для вас не мають жодного значення, тому що ви летите все одно вище за ту траву. А якщо у вас наземний робот, то ви можете задати поріг по висоті. Яка висота для вашого робота є прийнятною? Відповідно, карта глибини матиме трошки інший вигляд. Наприклад, от вона буде виділена зеленим тільки там, де дорога, а все інше буде вільно. Для безпілотника, знову ж таки, який літає там в 2 метрах над землею, як у нашому конкретному випадку, цей результат був задовільний. Відповідно, підсумуємо все сказане, що, як зробити так, щоб стерео працювало. Розумієте, стерео – це дуже базова річ. Тобто це те, що дозволяє вашому роботу сприймати простір як такий. Тобто немає сенсорів, робот вважає, що простір скрізь вільний. Ось, відповідно, ви повинні знати, де робот буде працювати. Якщо ви маєте можливість поставити туди лідар, якщо ви бачите, що це буде там індор, і відстані невеликі, ставте лідар, там стерео не треба. Якщо вам треба бачити на 200 метрів вперед, їхати з великою швидкістю, або ви обмежені по масі, тобто ви не можете туди поставити 10-кілограмовий лідар, то стерео – це один з варіантів, які ви маєте розглядати. Ви повинні знати обмеження вашого заліза, на чому ви працюєте. Знову ж таки, якщо у вас Raspberry Pi, то мова про якісь складні алгоритми стерео там не ведеться. Там зазвичай звичайний кореляційний пошук, ви повинні обирати алгоритм, який буде втискатися у ваші вимоги щодо відгуку системи на середовище. Тобто реал-тайм, не реал-тайм. Знову дивитися, якщо система статична, от ви можете трошки зрелаксувати ці вимоги, але для динамічних сцен швидкодія є важливим дуже показником, тобто краще зібрати більше шумних даних, потім їх відфільтрувати, ніж стати менше. Ви повинні, маючи, от, коли бачите проблему зі стерео, от, що відбувається, ви повинні перш ніж почати панікувати, подивитися аналітично, що там відбувається. Тобто є от інструмент для цього, от метрики відповідності. Ви можете по цьому інструменту побачити, де у вас проблеми, і усунути їх. Зокрема, так можна побачити проблеми у залізі. Ви, знову ж таки, повинні враховувати вимоги до вашої платформи, де вона працює, які обмеження, як зроблена синхронізація даних. І головна порада – робити злиття даних. Це те, що робить будь-яку систему більш надійною. Чим більше даних, чим більше семплів, тим більше впевненості, що ви про них знаєте достатньо. Це все. Дякую за увагу і я відкритий до ваших питань. Питання стосується до того, чи є різниця в стереосистемі, чи в мобільно зображенні, чи кольорове? Немає. Практично ніякої. А як на рахунок з цією інфракрасною підсвіткою, наприклад? Інфрачервона підсвітка працює, але краще, коли це інфрачервоний лазер. Є така камера, називається Intel RealSense D410, це не реклама. Вона, власне, містить інфрачервоний лазер, який наносить на поверхні об'єктів розмітку, тобто якийсь шаблон, який допомагає стерео працювати в умовах, коли об'єкти безтекстурні. Ось, відповідно, там стоять дві камери, які працюють в розширеному діапазоні, тобто вони і в оптичному, і в інфрачервоному, в ближньому інфрачервоному працюють. Видно, людина тої розмітки, нанесеної на об'єкти, не бачить, і камера бачить. Тобто це працює, але це працює тільки для приміщень. На вулиці в нас є величезне джерело інфрачервоного проміння широкого спектру, наше сонечко. От, і відповідно ці підсвітки там просто не видно. Тобто з метра ви ще щось побачите, а з відстані там 5 метрів вже тільки пасивний варіант працює. Скажіть, там у вас не було хмар, а якщо будуть хмари, то як воно? Якщо будуть хмари, це гарне питання, що робити, як будуть хмари. Ну, зазвичай для хмар ви отримуєте два варіанти. Перший, або це буде шум, а другий варіант, ви отримуєте дуже малий су. Тобто, що таке камери з точки хмари з точки зору камери? Це нескінченність. От хто знімає на фотоапаратах якісь вільні простори, ви знаєте, що таке нескінченність, що є фокусування на нескінченності. Відповідно, от нескінченність це означає, що зсув між правим і лівим пікселем нуль в правій і лівій камері. Тобто ці точки вони валідні. Це я маю на увазі це краї камер, де краї хмар, де йде межа хмара небо. От, відповідно, для цих точок ви отримуєте бінокулярну невідповідність нуль. Це дуже добре, якщо ви її отримали.
Тому що це гарна валідна точка, ви можете її абсолютно спокійно відфільтрувати і бути впевнені на тому, що ви просто бачите край вашого простору. От. А друга частина – це коли хмари нерівномірні, тобто хмари, яку становлять небезпеку. Особливо небезпечно тоді, коли за хмарами сонце, а ви дивитеся вгору або на горизонті хмари і сонце одночасно. Це призводить до того, що сенсор пересвічується в зоні камер і він недостатньо освітлений в всьому іншому. Тобто все інше темне, там шуми, а в камерах дуже яскраво. В такій ситуації можна і варто подумати про те, де ви працюєте. Якщо є можливість відфільтрувати небо, тим самим інфрачервоному спектрі небо буде чорне, тому що там нічого не світиться, тільки сонце буде яскраве. От, ви можете застосувати превентивну семантичну сегментацію, тобто шукати стерео тільки там, де ви наперед знаєте, що там може щось бути цікаве. Ми в своїй задачі для аутдора ми робили сегментування неба для того, щоб хмари прибрати, тому що стерео не могли ніяким чином їх звідти виключити. От у нас була система, яка вчилася на хмарах, потім ще був алгоритм, який допомагав шукати лінії горизонту. У нас були відкриті поля, це для агро робився проєкт. Відповідно, ми мали можливість відрізати лінії горизонту зовсім, залишити тільки вертикальні об'єкти, дерева, стовпи, техніку, людей. І ми рахували стерео там, де могли його бачити. Така відповідь. А на що питання? Як ви, наприклад, працюєте з дощем і снігом, наприклад? Дощ і сніг – це важлива дуже ситуація, але в випадку моєму конкретному ми в дощ і сніг літали дуже рідко. І в нас основна задача була зробити так, щоб він працював в гарних погодних умовах, тому що тільки тоді було можливе внесення добрив і засобів захисту рослин на поля. Тобто нам тут, можна сказати, пощастило, тому ми з цим не працювали, але як це робиться, наприклад, для автомобілів? Знову таки, для автомобілів ви можете, по-перше, дощ і сніг постійно на камери не тече, тому що у вас є щітки. От. І тут працює усереднення. Тобто в один кадр ваші щітки стоять вертикально, в іншому кадрі стоять щітки горизонтально. Щітки ми можемо задетектувати, можемо викинути. Просто для цієї зони ви все одно її не побачите, тому що щітки закривають... А є сніг, наприклад, що на фотках, по-любому видно буде його. Звичайно. От, майте на увазі сніжинки, краплинки, які потрапляють на оптику. Так. Це... А то, що ми фоткаємо, наприклад, що у нас в кадрі... А, в кадрі сніг? Дякую за питання. Це вирішено було в такий спосіб. Експозиція камери – це величина змінна. Ви можете підлаштувати експозицію в такий спосіб, що ви почнете той сніг бачити. Але, знову таки, треба враховувати той факт, що коли сніг просто рівномірний, то там стерео не працює ніяке. От. Тобто мусить бути хоча б які-небудь нерівності в снігу, мусить бути які-небудь там сліди чи інші якісь текстурні елементи, які дозволили б врахувати хоч щось. А в чистому полі засніжено, ми такий експеримент проводили, от мінус 10, ми стоїмо, сніг блищить, сонце світить, не видно нічого. Видно тільки об'єкти, які стоять на снігу. Людей, автомобілі, стопи. Воно на сніжинки воно не реагує. На що дуже реагувало, була проблема, ми бачили реакцію системи на пташок. От летимо над кукурудзою, наприклад, і там сидять ворони, якісь галки, от, вони починають перед камерою вилітати. От, зазвичай воно спрацьовує як шум, тому що частота крил наскільки велика, що синхронізації між камерами вже недостатньо для того, щоб їх почати ловити. Тобто воно починає бачитись на кореляційній картині як хибне спрацьовування, і воно просто відсікається. Таке обмеження. Відповідно, якщо якась пташка не встигає втікати від там, двохметрового дрона з такими от лопастями, вибачте, це вже в їхні проблеми, не наші, точніше. Слухаю. Не пробували. Небезпечно, дорого, і апарат експериментальний, ризики великі. Над морем стерео не працюватиме. Багато відблисків, поверхня не ламбертівська, в першу чергу. От, навіть фізично модель, яка описана для кореляції, та сама BRDF-функція, яка показує взаємодію світла з поверхнею, вона там інша. Тобто воно не для цього створено. Як на дорозі буде реагувати оцей recognition, якщо якийсь з'являється нестандартний об'єкт, тобто щось намальоване. А треба зрозуміти, що воно намальоване, але не щось фізичне. І машина не зупинилася, подумавши, що це фізична перешкода. Дивіться, якщо мається на увазі малюнок на асфальті, так? Так, так. Малюнок на асфальті – це двовимірний об'єкт. Це дуже добре, коли на асфальті щось намальоване, тому що ми для кожної точки можемо порахувати її дуже чітко і впевнено, її відповідник в дублівому зображенні.
Дошка, асфальтова дорога – це площина. Для площини працює трохи інший тип стерео, називається гомографія. Тобто це відповідність між плоскою, двома площинами. Одна площина, яку ви бачите у сенсорі, вертикальна. Друга площина, яка лежить в фізичному світі, вона там горизонтальна або під якимось кутом орієнтована. Відповідно, ви можете порахувати гомографію. І стерео для цієї задачі спрощується взагалі до одновимірного випадку. І там, якщо той об'єкт плоский, то він і залишиться плоским. Через те, що кореляція у площині, вона третій вимір вам не дасть, тобто висоту я маю на увазі. Скажіть, а є смисл використовувати більше, ніж дві камери, дві, чотири? Гарне питання. Насправді так. Основна причина тому для того, щоб бачити на ближчих відстанях або на різних. Тобто, якщо у вас камера 70 см, вибачте, як в нашому випадку, то ви можете бачити, у вас обмеження по відстані є в близькості. Тобто недостатньо перекриття поля зору, щоб бачити щось ближче до, ніж 5 метрів. Відповідно, як одна камера посередині дає вам фактично три стереосистеми. Одна стереосистема з широкою базою і дві стереосистеми з малою. Тобто це збільшення надійності, бо більше даних і можливість бачити ближче через коротшу базу. Тобто фізично ви отримуєте розширення вашого, дії вашого сенсора. Є сенс. Це знову ж таки залежить від того, під що проєктується система. Зазвичай для роботів намагається взяти якийсь широкий кут, тобто це там 60 плюс 60, 70, 90, 100. А суто теоретично, якщо взяти камери, то 180, да, там, наприклад, робочий клас. Можна зробити і на 180. Насправді це не 180, там трошки більше, тому що це вже камери іншого типу, так звані от все направлення, omnidirectional, якщо ви знаєте такий термін. Тобто це камера, купол зверху, і вона дає 270 градусів огляду. Стерео на таких камерах теж є. Воно дозволяє от забрати оцю от межу між лідаром, який дає вам розгортку повну 360, і стереозором. Тобто це спеціальний вже алгоритм, там питання в тому, як зробити розгортку, щоб потім можна було завести до одновибірного пошуку. Є там способи калібровки. І якщо цікаво, там от в моїй групі у Фейсбуці ми там те питання теж піднімалося кілька років тому. Тобто є калібрувальний тулбокс від Девіда Скарамунзе з Цюрихівського університету, який власне тими питаннями і займається. Там якраз дві камери, от і можливість рахувати стерео відразу 360. Так. Чудовий випадок, працює просто прекрасно. Це те саме, що працювати з QR-кодами і гарні кутки. Відповідно, дуже чіткі максимуми, і ви можете там доволі впевнено сказати відстань. Якщо говоримо про автомобілі, лежачих поліцейських, можна розв'язати? Залежить від відстані. Якщо зблизька 20 метрів, то ви побачите там сантиметрів 10. Чутливість буде по висоті, маю на увазі цього сенсора. Тому так, ви побачите, що це поліцейський, з більшої відстані вже роздільна здатність вертикальна камера, тобто кут огляду між кутова різниця, кутова відстань самого пікселя. От вона буде більша, ніж висота об'єкта, який ви бачите в камері. Тобто там воно буде просто дорога. Будете наближатись ближче, оця кутова відстань пікселя буде менша, ніж висота вашого об'єкта. Тобто це питання учутливості самого сенсора. Для того я кажу ще раз, що сенсор Fusion і побудова карти протягом всього часу, коли ви їдете, а не для конкретного варіанту. От, тому поліцейський з близької відстані камера розрізнить. Якщо є задача розрізнити з більш далекої відстані, то треба ставити камери з більшою фокусною відстані, спеціально орієнтовані на низ, які поліцейські можуть бути. Тоді ви збільшуєте кутову чутливість фактично вашого сенсора до вертикальних об'єктів. Але при тому втрачаєте в куті огляду, в глибині і аналогічно. Тобто ви адаптуєте систему під свою конкретну задачу. Наскільки сильно впливає роздільна здатність? Знову гарне питання. Роздільна здатність камер насправді дозволяє вам регулювати чутливість визначення контурів об'єкта. Тобто на глибину вона особливо не впливає, особливо для близьких об'єктів. Але на більших відстанях, чим менший піксель, тим ви можете точніше знайти його межі самого. Для таких типових застосувань для близьких відстаней 640 на 480 – чудовий результат, гарно працює. 320 на 240 – гірше, але знову-таки ви отримуєте менше пікселів, швидше обробляєте. І якщо
для вас задача знайти локалізацію об'єкта там з точністю 10 см, наприклад, на близьких відстанях, 320 на 240 – це ваш вибір, це працює, цього достатньо. Знову, якщо великі… Знову, від стерео, залежить від стереобази. Тобто, якщо ми беремо типовий робот, який має стереобазу, як людини, там 5-8 см, то близька відстань для нього – це ну, от, починаючи там, від пів метра. Ось. Тобто для близьких об'єктів ви будете мати точність близько там, 5 мм. Це скільки в метрах буде містити один піксель на відстані там, ну, до метра. От. І, відповідно, там немає сенсу ставити Full HD камери, тому що це тяжко, це багато ну, проблем з передачею даних. Якщо ми говоримо про ROS, то в ROS є таке поняття, як черги повідомлень. Відповідно, якщо йдуть туди великі пакети там, RGB даних, вона починає просто їх скіпати. Відповідно, у вас проблема з синхронізацією відразу в моменті, у вас датчики працюють з коліс швидко 400 Гц, а камери дають зображення 10. І, відповідно, камери великі, черги теж, відповідно, буфери переповнюються, втрати пам'яті, і всі, ну, ваша машина не їде. От. Тому, знову-таки, питання оптимального підлаштування робота під середовище і питання характеристик, які ви закладаєте прямо наперед, будуючи саму систему. Слухаю. Так. Є сенс для деяких ситуацій по вертикалі ці камери? Є сенс ставити для вертикальних. Наприклад, якщо ви ставите собі за мету мати вертикальну розгортку більш точно сцени. Тобто, якщо вам треба бачити точніше по вертикалі, ніж по горизонталі, тобто, наприклад, ви хочете побудувати якусь тривимірну реконструкцію об'єкта складної форми, наприклад, гору. Тобто, де вона ззовні там приблизно однакова, от вся рівна, але по висоті, там по відстані точніше, ви бачите більший перепад величини, яку ви хочете поміряти. Тоді так ставити. Принципово різниці немає, чи горизонтально, чи вертикально, алгоритму байдуже, аби були ознаки, за що можна було зачепитися. Так? А ви стараєтесь обробляти якусь фіксовану кількість кадрів в секунду, чи вона варіюється від складності? Знову таки, залежить від того, які застосовуються вже надбудова над алгоритмом стерео. Зазвичай стараються дотримуватися фіксованого фреймрейту, тому що це простіше для синхронізації, це простіше для подальшої їх обробки. Алгоритм сам стерео, той, який от я користуюся, наприклад, напівглобальним пошуком, от він фіксований в часі. Тобто там фіксована складність, вона залежить тільки від параметрів, наскільки точно ви хочете міряти ту глибину і яке у вас зображення. Тобто вона не залежить. Знову, якщо додаються алгоритми, які є часозалежними, наприклад, там сегментування неба, то у вас більше неба в